Баксюлька, смачне яблучко, так? Смачне, баксик, яблучко. Який молодець, хлопчик, їй своє яблучко. Так, не відволікайся, їж. Їж яблучко, так, яблучко. Ой, ой, як смачно. Як смачно, а як воно пахне, то яблучко? Свіжістю, так? Солоденьке, напевно. Дуже солоденьке. А даш трошки яблучка? Даш яблучко? Даш яблучко мені? Ні? Не даш. Самому смачно, так? Ой, як смачно. Як смачно. А вже шнурочок. А, то вже косточка? Вже косточка, вже яблучка нема, вже косточка. Ну, дай мені тоді яблучко. Дай мені тоді яблучко, я візьму, добре? Візьму яблучко в тебе. Ну, що ти вибереш? Яблучко чи кость? Кісточку. Ой, яблучко вибрав, яблучко. Так, так, ой. Кісточкою можна і побавитися, так?